Вітаю, ви дивитесь новини. В студії працює Денис Іванов, і ми розпочинаємо з анонсу найважливіших відеоматеріалів, які підготували наші кореспонденти на вечірній випуск новин. В Миколаєві посилилась негода. На трасах обласного значення вже утворилися кілометрові затори. До Миколаєва пізно вночі повернули трьох бійців Національної гвардії, яких напередодні звільнили з полону. Дітям миколаївських бійців, які захищають територіальну цілісність держави на Сході, привезли 2000 подарунків. Рятувальники Миколаївщини спільно із співробітниками органів влади та представниками комунальних служб в посиленому та цілодобовому режимі несуть службу та надають допомогу населенню у ліквідації наслідків негоди. Більшість водіїв ще не встигли або навіть і не подумали замінити гумове покриття коліс на зимову шину. Це ускладнило рух автотранспорту, особливо на найскладніших та небезпечних ділянках траси. Як наслідок, автівки опинилися у полоні зими, далечі від населених пунктів. Враховуючи погодні умови та підвищений рівень небезпеки 27 грудня, під головуванням Миколаївського міського голови Юрія Гранатурова було проведено позачергове засідання Комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій міста Миколаєва. З метою зниження транспортного навантаження та запобігання сильним заторам було прийнято рішення про обмеження в'їзду вантажного автотранспорту в місто. Загалом, протягом 27-28 грудня пожежно-рятувальні підрозділи Головного управління ДСНС України у Миколаївській області здійснили 14 виїздів для надання допомоги водіям 83 транспортних засобів, в яких знаходилися 118 осіб. Також для надання допомоги та обігріву населення в районі блокпоста на Одеському шосе за Варварівським мостом рятувальники аварійно-рятувального загону спеціального призначення розташували пункт обігріву. За даними Українського гідрометеорологічного центру, в найближчі дні погодні умови не зміняться. Найсильніше ускладнення погоди очікується сьогодні вночі, а в наступні декілька днів спостерігатиметься морозні температурні показники без опадів. Враховуючи це, рятувальники Миколаївської області звертаються до всіх мешканців та гостей нашого краю. Без особливої потреби не залишайте власної домівки, не плануйте далеких подорожей автошляхами, не дозволяйте дітям йти на подвір'я без нагляду дорослих. Будьте уважними, уникайте небезпечних ділянок. Не ходіть під дахами будівель та під деревами. А окремим активним мешканцям Баштанки погодні умови не перешкода. Вони запропонували землякам 31 грудня взяти участь у новорічному забігу за здоровий спосіб життя. Незадовго до того, як годинники сповістять про початок нового року, найбільш відчайдушні баштанці планують стартувати в забігу на 1 кілометр по міському стадіону. Про це вони повідомили в соціальних мережах. Забіг добровольців призначено о 11:30 ночі, а переможцю обіцяють пам'ятний подарунок. І зараз у нас на прямому зв'язку Микола Панасенко, перший заступник начальника головного управління ДСНС України в Миколаївській області. Ситуація на автошляхах залишається досить складною. Подробиці далі. На сьогоднішній день у нас є вже осложнення по трасам державного значення. Це Одеса-Миколаїв-Новоазов, Миколаївський район возле села Ольшанське і села Половинки, затор із більшогрузного транспорту в більшості. В Березанском районе село Коблево, а также трасса Николаев-Ульяновка, имеем сложности в районе села Себина и Гурьевка. На всех случаях работает техника государственной службы по чрезвычайным ситуациям, работает техника дорожной службы. Государственная служба по чрезвычайным ситуациям Николаевской области у въезда в город Николаев со стороны Одессы установлен пункт обогрева. Это палатка, где установлена печь, обеспечены условия для обогрева. В первую очередь это водители, которые остановились на дороге. Имеется возможность горячие напитки, легко перекусить. За два дня, которые он работает, обратилось порядка 50 человек. Пункт работает и обеспечивает все минимальные потребности на трассе. З приводу негоди – коментар Миколаївського міського голови Юрія Гранатурова. Це стихійне бедствие фактично буде продовжуватися до утра. Снігопад синоптики називають аномальним. Тому приймаються всі міри, але колесна техніка не справляється з подобною ситуацією. Особливо складна ситуація зараз в районі Корабельного району.
в районе 47-й школы на большом спуске, где всегда были проблемы, работники автоинспекции вот, не смогли удержать движение, пока расчистят снег, и машины пошли самостоятельно, обгоняя друг друга, игнорируя требования автоинспектора. Это привело к тому, что они встали в несколько рядов, дошли до кольца и остановились, так как навстречу им идет поток автомобилей, который тоже сегодня остановился. Мало того, водители из-за нежелания потерпеть, один за другим вышли на встречную полосу и заблокировали полностью движение двух полос. Поэтому сейчас сюда выезжает МЧС, выезжает специальный гусеничный танк с отвалом на базе Т-72, выехало несколько тракторов. Их задача с личным составом ГАИ и МЧС расточить все машины, обеспечить проезд движения. В остальном в городе очень сложная обстановка и ситуация. Просьба ко всем жителям города Николаева, кто еще не дома, оставаться дома, не пользоваться автомобильной техникой. К сожалению, наши водители не вняли всем просьбам и призывам не ставить технику и свои личные автомобили вдоль бордюров на всех магистралях, чем затруднили ее очистку. И крайне сложно сейчас работает общественный транспорт, особенно большие проблемы в Матвеевке, Большой Коренихе и так далее. Это реально стихийное бедствие. Делается все возможное. Ситуация под контролем, только что проведен оперативный штаб. Все до единого на работе, будут работать до утра, все руководители отвечают головой за работу мостов, начальник государственной службы автомобильных дорог. Общественный транспорт сейчас ходит, но ходит со сложностями и большими перебоями, реально крайне затруднено движение, хотя в основном троллейбусы и трамваи пока движутся, но не по всем маршрутам трамваи идут, на спусках их нет. Вот. Маршрутки очень многие, к сожалению, снимаются с маршрута, не все из них имеют маршрут, который более проходимый, однако сейчас этим занимаются непосредственно наши службы, все руководители маршрутов находятся на своих местах, я это проверял лично по связи, поэтому я думаю, что не с самого раннего утра мы сможем основные моменты обеспечить. Сейчас главная задача обеспечить любой ценой проезды и подъезды к больнице скорой медицинской помощи и к роддомам, а также к ургентным отделениям больниц. Шановні городяни, не залишайтеся байдужими до долі тих, хто залишився без постійного місця проживання. Направляйте їх до пункту обігріву, який працює від сьогодні. Адреса пункту обігріву – проспект Миру 2А. І продовжуємо. Сьогодні відбулась підсумкова прес-конференція президента України Петра Порошенка. 2014 рік. В розмові з представниками ЗМІ він називає найтяжчим за час незалежності країни. Зокрема, як приклад наводить ситуацію на Донбасі, анексію Криму та обвал гривні. Що стосується особистих запитань до Петра Порошенка від журналістів, то він відповідав, зокрема, що продаж компанії «Рошен» затягується, а «П'ятий канал» він взагалі не планує продавати. Саме звідти, стверджує голова держави, він чує найжорсткішу критику. До Миколаєва пізно вночі повернули трьох бійців Національної гвардії, яких напередодні звільнили з полону. 4 місяці переговорів та очікувань. І ось нарешті хлопці вдома, на рідній землі. Зустрічати новорічні свята вони будуть з рідними. Складні погодні умови, хорделиця та сильний вітер – не на заваді. Бійці нарешті їдуть додому. Мати визволеного нацгвардійця не може стримати емоції. Вона вірила, що побачить сина живим і здоровим. На саме краще надіялися тільки на те, що він прийде. На годиннику 2 ночі. Рідні та близькі, друзі та товариші по службі з нетерпінням чекають на хлопців. Як годиться, з державною символікою та військовим оркестром. Я дуже радий, що не їду назад, що їх освободили. Що з ними ми пройшли все. Це самі настоящі друзі, їх товаришам не можна, це самі настоящі друзі. Вони не бачили своїх рідних 4 місяці. Вже зовсім скоро вони зможуть об'єднати своїх рідних та близьких. Як вам зустріч, як вам прийом? Приємний прийом. Будемо підходити до нормального життя, забувати
поступово те, що з нами було. Дуже приємно, що ви не спите вночі, чекаєте нас на таку заметіль, дивлячись. Нам приємно, ви нам допомагаєте. 26-річний Володимир – один з тих, хто був там, у полоні. Про перебування на Сході розповідає неохоче. 2 місяці у таборі у Сніжному, 2 місяці у Донецькому СБУ. Що давало сили? Що давало сили? Ну те, що я знав, що я повернусь. Я пишу, ну що я обіцяв. Нашим полоненим нацгвардійцям повернутися додому допомагали волонтери та народні депутати. На жаль, робота у громадських активістів на цьому не завершується. Є ще люди там наші, не хочемо загадувати, але сподіваємося, що буквально от-от будуть приємні новини. Діти мають повірити у новорічне диво та здійснення бажань. А новорічна мрія обов'язково має здійснитися. 2000 подарунків дітям миколаївських бійців, які захищають територіальну цілісність держави, на Сході привезли волонтери фонду «Територія життя» разом із фондом «Крила Фенікса» та громадською організацією «Оберіг» у рамках проєкту «Допомога сім'ям військових». Розпочалася ця благодійна історія з листа 5-річного Микити. Його тато, котрий здійснював новорічні мрії хлопчика, загинув під час проведення антитерористичної операції. Волонтери вирішили, жодна дитина, жодна сім'я не повинні залишитися наодинці з горем та проблемами. Новий рік з подарунками має бути у кожної дитини. Привезти подарки дітям, щоб вони бачили, що чудо на самом деле существует, что добро есть, и волшебство есть, и дети должны верить в будущее, дети должны верить в волшебников, дети должны верить в то, что у них есть мир. Окрім 2000 подарунків для дітей військових, волонтери підготували майже 30 іменних подарунків дітям, чиї батьки загинули в зоні АТО. Співзасновник фонду «Територія життя» Андрій Твердовський розповідає, шукали саме ті подарунки, які просили у Діда Мороза дітлахи – від статуеток та іграшок до велосипедів і планшету. Також привезли гуманітарну підтримку сім'ям бійців, продукти харчування, засоби гігієни. Привезли памперсів багато, привезли пеленок, привезли детское питание. Немножко бакалеи там привезли, привезли продукты питания там именно для 30 этих семей. Там наши друзья тоже выделили свои продукции, там от маслин до каш. За словами волонтерів, це не перший спільний масштабний проект. Говорять, така допомога буде регулярною, як і підтримка нашим бійцям. Уже масштабні були проекти, да, і масштабные еще впереди ждет, поэтому главное действительно поддержка людей, главная вера военных, да, в то, что они делают. Вот. И главное победа, победа. И мир. И мир. Мы победа хотим мира. И мир. Наталья Ячкалова, Вадим Кирчев, телевізійні новини Миколаївщини. Потужну допомогу нашим бійцям 79-ї окремої аеромобільної бригади передали сьогодні волонтери разом із народним депутатом України Олександром Жолобецьким. Броньований бензовоз, міні-екскаватор, маскувальні сітки та побутові прилади обов'язково допоможуть нашим захисникам на передовій. Протягом 3 днів допомога має бути доставлена на схід. Детально про це дивіться у завтрашньому сюжеті від Наталії Ячкалової. Цей рік став роком серйозних випробувань для унікального миколаївського підприємства «Зорямашпроект». В першу чергу йдеться про диверсифікацію ринків збуту, адже протягом тривалого часу основним експортером продукції гіганта була Росія. Тим не менш, серед підсумків року для комплексу чимало здобутків. Це засвідчило традиційне урочисте нагородження переможців конкурсу профмайстерності та лауреатів премії підприємства. Буквально напередодні свята керівник підприємства спілкувався з президентом України Петром Порошенком і передав колективу вітання та високу оцінку від глави держави. Колектив в тому числі і обладає большим запасом прочності, тому що, по суті, цей рік ми з вами прожили без ринку Росії. Нам вдалося за останні кілька місяців зробити невеликий розворот, або великий розворот, для того, щоб, несмотря на вот эту сложность, которая у нас возникла, у нас не было с вами перебоя заработной платы, не было перебоя по многим вещам, которые вот есть, устоялись в коллективе.
Лауреатами премії підприємства щороку стають заслужені досвідчені фахівці. До речі, підвищений святковий настрій був не лише в учасників урочистих зборів, завдяки вітанням та блискучим виступам творчих колективів Миколаєва. Днями працівники отримали 13-ту зарплату в розмірі, як підкреслили, більше ставки. Серед інших підсумків підприємство зберігає власні об'єкти соціальної сфери – 5 дитсадків, бази відпочинку тощо. А що ми вам благодарні? За те, що ви взагалі всі є. За те, що у нас є підприємство, як бренд Миколаєва. За те, що є люди, які прийшли юношами на це підприємство і працюють на ньому всю свою сознательну життя. Ми вважаємо всіх, кому є чим займатися. Всіх, хто созидає, всіх, хто створює. Всіх, хто працює, і всіх, хто, як ви, наповняє бюджет, а ви більше всіх. Також цього дня відзначили молодих спеціалістів, переможців конкурсу професійної майстерності «Зорі Машпроекту». Скільки б ми не говорили о наших досягненнях, о наших успіхах, о нашому вкладі в розвиття государства, області, міста, машиностроєння України, о наших успіхах на мировому ринку, на нашому підприємстві. Самое главное, самое ценное, самое важное – это трудовой коллектив, это его работники. Депутати від політичної партії «Удар» Віталія Кличка активно вносили поправки до прийнятого Верховною Радою України бюджету. А члени обласного осередку партії не перестають вирішувати проблеми Миколаївського регіону, які саме дивіться далі у сюжеті. Депутатська група партії «Удар» Віталія Кличка внесла ряд важливих поправок до прийнятого Верховною Радою бюджету на 2015 рік. Зокрема, за сприяння ударівців вилучено положення про обов'язкове декларування доходів, витрат і майна для фізичних осіб, запровадження податку на комерційну нерухомість. Не прийшла також і урядова пропозиція щодо ведення касових апаратів для платників єдиного податку. А також заборони віднесення витрат, перерахованих платником єдиних податків, на валові витрати платників податку на прибуток. Такі нововведення означали фактичну ліквідацію спрощеної системи оподаткування і мали б негативні наслідки для малого та середнього бізнесу. На прес-конференції також зазначалося, що Миколаївська обласна організація політичної партії «Удар» Віталія Кличка підтримувала місцевий Майдан, брала активну участь у проведенні позачергових виборів президента та Верховної Ради. Крім того, депутати активно займаються волонтерською діяльністю. Волонтерської групи перевізник було зроблено близько 20 рейдів в зону АТО. Було відправлено дуже велика кількість продуктів харчування, ліків. На минулому тижні було зроблено 2 конвої в місто Попасне Луганської області, де дислокується 17-та окрема танкова бригада. Юлія Нагайко, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. Щороку трупа Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру напередодні новорічно-різдвяних свят дарує своїм дорослим та юним глядачам зустріч з казкою. Цього разу на сцені театру відбулась прем'єрний показ вистави «Попелюшка». Тут є все – і чари, і казкові герої. Головне ж, що вдалося втілити творчій групі – легкість і невимушеність. Напередодні новорічно-різдвяних свят Василю Цимбалу дуже хотілося, аби глядачі, особливо дорослі, поринули в атмосферу дитинства. Ну а малеча, хлопчики та дівчата, захотіли повернутися до храму мистецтва іще раз. Тому що от сказка – це перша, мабуть, ступінь к взрослим спектаклям. Якщо театр з дитинства подобався, да, от я по собі опять же знаю, то вже потім ти в нього прийдеш ще раз і ще раз. Може бути, як зритель, а може бути, і працювати прийдеш. Це вже як Бог дасть. Основне завдання акторів – втілити образи таким чином, аби маленький глядач у них повірив. І колективу Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру це вкотре вдалося. 17-й рік поспіль підприємство «Золотий колос» ініціює організацію новорічних святкових заходів у Миколаївському художньому академічному російському драматичному театрі. І щороку такі свята стають дедалі масштабнішими. І так цьогоріч, завдяки допомозі сільгосппідприємства, до театру зможуть завітати більше тисячі миколаївських дітей. Новий рік – це чудесний праздник. Мені хочеться, знаєте, як... Какой бы взрослый ни был человек, хочется, наверное, верить в доброту и в чудеса, тем более в Новый год. Это такой светлый, хороший праздник, что все-таки хочется в это верить, что есть добро. Как бы ни было сложно, я думаю, я всегда, когда молюсь, я думаю о том, что да не оскудеет рука дающего.
и силы, как бы ни было тяжело, но силы и средства на такие вещи, на детей они все равно находятся. Слід зазначити, що цього разу виставу переглянули близько 400 дітей. Всі вони під час святкового карнавалу отримали від сільгоспвиробника солодкі подарунки. До речі, серед запрошених на свято – діти-переселенці із зони АТО, діти із малозабезпечених сімей та діти із обмеженими фізичними можливостями. А директора підприємства «Золотий колос» Надію Іванову нагородили орденом за соціальний внесок у розвиток суспільства. Огромне спасибо, звісно. Ну і хочеться пожелати їй, саме головне, здоров'я, довголіття, а бізнесу, я ще раз говорю, процвітання, тому що таке трудное для страны время. Страна, конечно, переживает такой период тяжелый, но находятся люди, которые в этих сложных условиях изыскивают моменты, возможности, чтобы поздравить деток, не забыть ветеранов. Денис Иванов, Олександр Пан. А чи знаєте ви, як святкують Новий рік у Греції, Грузії або навіть циганські народи? А учні Миколаївського муніципального колегіуму вже познайомились з традиціями відзначення найвизначнішого свята. Репортаж Павла Москальова. Концерт «Новорічна етнічна мозаїка» організували в рамках роботи Центру етнічних общин. Він діє у Миколаївському муніципальному колегіумі імені Володимира Чайки з 2009-го. Програма заходу передбачала ознайомлення учнівської аудиторії з традиціями святкування Нового року у різних народів. Сегодня вы увидите и услышите о традициях празднования Нового года в таких странах, как Грузия, Армения, Польша, естественно, Украина, о том, как празднуют ромы, какие у них особенности новогодних традиций, ну и многие другие представители наших этнических общин будут участвовать, рассказывать, кроме того, что рассказывать, еще и петь, танцевать и показывать свое творчество. Вся робота Ради національних товариств області якраз і збудована на тому, що підкреслюється багатонаціональність України і Миколаївської області, зокрема. До речі, у нас проживають представники понад 130 народностей, і завдяки виваженій політиці ці люди знаходять порозуміння між собою. У нас у школі на цьому питанні настільки ми працюємо толерантно, товариство має з нами таку тісну співпрацю, ми дуже часто проводимо з ними такі спільні акції, і вони допомагають нашим дітям, тому що більше 30 національностей у нас у школі. Павло Москальов, Вадим Кірчев, телевізійні новини Миколаївщини. У рамках 26-го сезону роботи Миколаївського пушкінського клубу в обласному художньому музеї імені Верещагіна відбувся вечір, присвячений творчості актора, почесного члена пушкінського клубу Миколі Троянову. З дня свого заснування клуб працює в музичній гостині і художнього музею імені Верещагіна. Протягом сезону з вересня до червня щомісяця кожної четвертої неділі відбуваються літературно-музичні вечори. Минулої неділі відкрився третій сезон троянівських читань, присвячених актору, драматургу, режисеру Миколі Троянову. Цього року йому виповнилося 93 роки, а його театру – близько півстоліття. Познайомився з стихами Миколая Алексеевича. Вот книжка вышла его «Апия его дорога». Это супер замечательная книжка, в которой он написал в 90 лет, написал замечательнейшие стихи. Голова Миколаївського пушкінського клубу Анатолій Золотухін прочитав вірші з книги Миколи Троянова «Апієва дорога», яку видано невеликим накладом. «О, як прекрасен этот мир, – сказав, входя Марло. Весь мир – театр, – сказав Шекспір і пригубив вино. Но я сказал, прекрасен мир, вдруг заорвал Марло. Будь проклят мир, сказал Шекспир, с тобой заодно. И хохотали все втроем, дрожали ставни у окон. У книзі, окрім творів, вміщено фотографії з особистого архіву Миколи Троянова. Він – актор, драматург, режисер, заслужений артист Грузії, почесний громадянин Миколаєва. Після війни з відзнакою закінчив театральне училище імені Щукіна в Москві. З 1960 року – актор російського драматичного театру імені Чкалова в Миколаєві. У 1963 році створив театр-студію, який присвоєно статус Народного драматичного театру. Участники его театра покажут спектакль Варламова «История с мэтром Паже». А дальше у нас там еще музыкальная часть. А спектакль – это первый анекдот Варламова, советский анекдот. Это же написано еще в 60-х годах, это возрождение совковой жизни. Это та самая совковая жизнь, которая сегодня пытается в России жить. Мы уже уходим из этой совковой жизни, для нас будет интересно.
У виставі за участю акторів Народного театру Миколи Троянова показано повчальну історію з радянських часів. Миколою Трояновим написано 20 п'єс, видано 5 книг, опубліковано 12 творів для театру. Так, діяльність Миколаївського пушкінського клубу не обмежується лише дослідженням творчості Олександра Пушкіна, а й іншим темам. Попереду ще вечори, присвячені французькій культурі, творчості Гомера. Тетяна Гоменна, Олександр Пан, ТНМ. Це була остання інформація на цю годину, тож я прощаюся із вами до наступних зустрічей. На все добре! За прогнозом синоптиків Миколаївського гідрометеоцентру, в місті та області на вівторок 30 грудня очікується хмарність з проясненнями, вночі сніг, місцями сильний сніг, заметіль, хуртовина. Вдень без опадів, ожеледь, на дорогах ожеледиться. Вітер північно-західний, вночі 15-20 метрів за секунду, вдень від 6 до 11. Температурні показники в Миколаєві вночі від 9 до 11, вдень від 6 до 8 градусів морозу. По області вночі від мінус 8 до мінус 13, вдень від мінус 4 до мінус 9 із позначкою мінус.